Цього року надати звіт про свої статки мусять 33 тисячі працівників Рівненщини. Серед них – керівники управлінь і відділів виконкомів, секретарі міських рад, міські голови, міст районного значення, сільські та селищні голови, депутати всіх місцевих рад, усі поліцейські та інші категорії є декларантів. Такий обов'язок на державних службовців покладають статті законів про державну службу про запобігання корупції. Останній приймався під тиском громадських антикорупційних організацій і активно підтримувався країнами Європейського Союзу як потужний антикорупційний запобіжник. До того ж, прийняття законодавства про е-декларування було однією з умов лібералізації візового режиму між Україною і ЄС. Не залишається Європейський Союз осторонь імплементації згаданих норм. Так, за підтримки антикорупційної ініціативи ЄС розроблений інтерактивний інструмент-помічник у вигляді чат-боту із колоритною назвою «Держслужбовець Тарас». А покликаний він допомогти чиновникам заповнювати декларації правильно і не витрачати на процес надто багато часу. Для того, щоб його запустити, ми вже проробили дуже великий об'єм роботи. Було нашими аналітиками і юристами детально вивчено законодавча база. Ми також провели соціологічне дослідження. Ми опитали багатьох керівників і представників управлінь по роботі з персоналом, з якими проблемами вони зіштовхувалися при заповненні декларації, з якими проблемами більшість декларантів заповнюють. Тому от діалог, який видає чат-бот «Держслужбовець Тарас», він вже достатньо продуманий, він покриває більшість типу питань. Дійсно, минулого року під час аналізу та вивчення понад 1500 декларацій антикорупційний штаб виявив багато помилок. Скажімо, задекларований гараж, однак не вказана наявність автомобіля. Задекларований будинок, але без найменшого клаптика землі. Доповнюють ряд помилок, незазначення об'єктів нерухомості, де фактично проживає суб'єкт декларування. Декларування предметів побуту, наприклад, телевізорів чи холодильників вартістю нижче встановленого порогу, як цінне рухове майно та вказування доходу від самого себе. Автори та розробники чат-бота допускають, що декларанти ненавмисно допустили ці помилки, адже їм могло бракувати вичерпних роз'яснень з боку компетентного органу. Допомогти вирішити спірні питання і покликана система «Держслужбовець Тарас». Але розробники наголошують, поради Тараса містять рекомендаційний характер. Також попереджають, спілкування із чат-ботом є поетапним. Він не розуміє, коли ви йому пишете. Але, не розуміє. Та, але він знає відповіді на питання проблемні, і він вас проведе по цим сценаріям всім. Угу. Там просто треба мати терпіння і дійти до того розділу, що вас цікавить. І він надасть відповідь, от він буде вас вести по наводящим вопросам. Ви будете відповідати, він буде надавати вам консультації, підказки, рекомендації, що де заповнювати. Антикорупційна ініціатива ЄС – це найбільша програма підтримки з боку Європейського Союзу в сфері боротьби з корупцією. Бюджет ініціативи на 3 роки становлять понад 15 мільйонів євро. Чат-бот «Держслужбовець Тарас» – лише один із проєктів в рамках ініціативи. Однак завдяки таким проєктам та підтримці Євросоюзу Україна доволі успішно рухається вперед у сфері електронного декларування, розповідають експерти. В Європейському Союзі це питання електронного декларування, вона не настільки глобально поставлена. На сьогоднішній день Україна є, напевне, однією з передових країн, де форма і система електронного декларування є такою докладною і повною. Дійсно, в країнах ЄС необхідності розвивати такий рівень електронного декларування не виникає, адже рівень корупції в Євросоюзі не потребує таких методів боротьби. Чого не можна сказати про Україну? Розробники запевняють, що чат-бот «Держслужбовець Тарас» є сучасним та інноваційним методом у боротьбі з корупцією. Він здатен підвищити довіру населення до державної служби та допоможе державним службовцям вчасно та правильно заповнювати декларації. Будемо сподіватися, що на Рівненщині в тому числі, адже поки що із 33 тисяч необхідних декларацій подано лише 2000.